Під початку карантину пасажиропотік упав майже на 40%. Так звітують транспортні чиновники. Це значить, що обмеження таки діють. Багато підприємств перейшли на дистанційний режим роботи. Хоч і обмежено, але транспорт працює. Обов'язок перевізників – дбати про його санітарний стан. Двічі на день вагони трамваїв і тролейбусів обробляють хлоро та аміновмісними розчинами. Такі ж застосовують при санобробці хірургічних палат. Також проводять вторинну дезінфекцію між рейсами. Обробка вторична – це на міжпікове час, на в пунктах відстою або на кінцевих станціях, таких як «Побєда», «Сокол», «Парус», «Лівобережний 3», ну і ряд ще інших. Обрабатываются троллейбусные машины и по заходу в депо трамвайних вагонів, вони теж проходять обробку. Ще одна умова у період карантину – обмеження кількості пасажирів у салоні до 10. Представники електротранспорту визнають, поки що їм складно контролювати це у години пік і рахувати пасажирів. На салонах, як правило, до 10 чоловік, люди сознательні. А от, звісно, утром, коли масовий наплив пасажирів, які рухаються на роботу, це організувати поки що ще дуже трудно. Але з кожним днем підприємство, руководители предприятий, частных фирм, людей переводят на карантинные мероприятия, и с каждым днем пассажиропоток уменьшается, и мы надеемся, что таким эволюционным путем у нас количество пассажиров, даже без скандалов, без помощи полиции, будет до 10 человек в салоне. Щодня дезинфекцію проходять близько сотні тролейбусів та 160 трамвайних вагонів. Стас Коновалов, новини 9 каналу.